зараз переходимо до знайомства, з нашими чарівними дівчатками, які сьогодні вже завітали вже з нами, футзалістки. Тож, Юлія Дударчук та Таїсія Бубенко, привіт! Доброго ранку! Як доброго нас, ранку, дівчата? Скажіть, будь ласка. Супер! Все нормально, як прокинулись? Тяжко. Тяжко. Тяжко, так? Я добре. Ви не звикли так рано вставати? Коли у вас тренування взагалі? Тренування у нас в більшості йдуть ввечері. Це 5, 6, 7 година. У вас один раз в день і скільки разів на тиждень? Кожного дня. Кожного дня, так, ну, окрім суботи, тому що бувають виїзди на ігри. А ще, ну, в принципі, в суботу все одно граєте, так? Якщо не тренування, то да, гра. Да. Тобто, в принципі, кожного дня цим займаєтесь. Можна так сказати. Цю суботу у вас запланована якась гра чи виїзд, чи ви лише тренуваннями займаєтеся на цьому тижні? Поки що ми готуємося до чемпіонату. Ну, в суботу у нас є сауна, щоб ми... Релакс. Ми сьогодні говорили про арт-терапію, а сауна-терапія – це, напевно, для спортсменів важливо. Дуже важливо. Дуже важливо, вона потрібна для нас. Ви всі команди збираєтесь, так? Так. І релаксуєте. Розкажіть трішечки взагалі про футзал. Ми знаємо, що це міні-футбол, тобто правила гри такі самі, як у футболі, тільки в чому відмінність? Трішки є правила, різниця. Право, так. Різниця між правилами є. Як на великому футболі грає це 11 чоловік, а на футзалі це йде 5 чоловік. Це 4 польових ігрока і 5 воротар. Інший м'яч, він менший, спеціальний футзальний. Також гра проходить в приміщенні. Все правильно. 40 хвилин. 40 хвилин. Також заміни можуть робитися не 3, як у, ну, у футболі, а скільки хочеш, щоб люди співали відпочити. Ну, оце основні відмінності. 40? Ні, всі аути водяться ногами. Ногами, не руками, це також. Важливо, так. Да, і воротарю можна руками. Да, руками, і з ним можна обігруватись один раз. Ну, там дуже багато своїх нюансів. Да, ну, так, це такі загальні, щоб розуміти різницю між футболом і футзалом для тих, хто не знає. Хоча я впевнений, що наші глядачі, вони всі, в принципі, орієнтуються 100%. Між різницею футбол, футзал, гандбол, да, скажімо так. Трішечки про свою команду розкажіть. Ви представниці команди ПЗМС, це полтавська команда, про яку, ну, останнім часом, мабуть, у всіх вона на слуху, тому що ви змагаєтесь їздити на чемпіонати, в національній збірні, також ми знаємо, так, ви обидві, так? Обидві, так. Трішки про команду, як давно почали грати і чому? Чому це почалося в вашому житті? Команда ПЗМС – це бивша Ніка ПНПУ. Ми з Стасією грали за цю команду. 3 роки назад у нас сталася така трагедія. Помер наш тренер Ягодкін Сергій Григорович, думаю, всі його знають. І нас взяли під свою опіку циклозавод, це ПЗМС, і ми стали вже грати за них. Ви граєте на професійному рівні, в вищій лізі. Так, так. Зараз, ну, тільки почався сезон. Так, тільки починається. Тільки починається. У жовтні. О, у жовтні буде перша гра. Так. Середина жовтня десь. Перша буде гра, скільки ігор буде тривати за чемпіонат? Зараз ще календаря точно. Формат, ну, це формується, так? Так. Ну, це проблема в тому, що будуть виїзди збірної і будуть викликати нас, тому що і потрібно, ну, відштовхуватись від того, що будуть збірні. І... От щодо збірної, так, вже плавно перейшли. Нещодавно були на змаганнях. Розкажіть нашим глядачам, на яких і що саме відбувалося? Ну, спочатку ми з Юлією були, приїхали на збори 9 августа. У нас вони вже почались. Була підготовка до чемпіонату світу вперше. Це по студентам. Ми туди 2 проходили. В Казахстані, місто Алматы. Ми, як кажуть, то зайняли 2 місце. Серйозне досягнення. Да, перші такі змагання і зразу є, ну, да, результат. Україна зайняла, так? Да, ніколи ще не виступала на... Все вперше, дівчата виступали. Ігор, хлопці виступали, займали там перші місця. Це було в форматі U19 чи... До 25 років. До 25 років. Студенти до 25 років. Ну, які навчаються в університетах. І... Так, і команда з України зайняла 2 місце. Да, це супер, слухайте. Пишаємось вами, дівчата. Як проходив турнір? У нас було 2 групи. Групи і потім 4-5 команд. Відразу півфінал, фінал чи як відбувалося? Виходило перша-друга команда. Перша-друга, ну потім... Потім стикові були між ними і фінал.
Фінал у нас був з Росією, ми ним програли. В групі, в групі виграли? Перед тим, так, да, ми з ними в групі були, ми їх виграли. Ну, так сталося. Ну, це лише вперше, поїхали вже друге місце, да, слухайте. Це дійсно велике. Другий раз поїдете, вже перше займете місце. Обов'язково. Тася не попаде, я попадуся. А потім, після Казахстану, ми приїхали, у нас був тиждень відпочинку і знову поїхали збір вже, але вже підготовка до відбіркових ігор на чемпіонат Європи. Вже національною збірною. Дівчата, постійно тренуєтесь, збори. Де час на особисте життя? Чи все присвячуєте спорту? Звісно, є. Ні, звісно, є. Це по-іншому ніяк. Тобто, і туди, є і туди встигаємо. Да. Є в когось, можливо, робота якась, да, так. І все ж таки, але, як я розумію, і навчання, і робота, вона вже у вільний такий графік, коли є трошечки часу, окрім футзалу, правильно? Да. Тобто основа у вас все ж таки спорт. Все правильно. І інколи там виходить на навчання збігати. Ні, так, ну ходимо на навчання, дійсно, стараємося ходити. Де навчаєтесь, Юля? В педуніверситеті. Так, я зараз на шостому курсі, вже закінчую. Ага. Я вже закінчую 3 роки тому назад, теж ПНПУ. Де працюєш? Зараз поки що не де, в пошуках. Ну, в принципі, тому максимально на спорт, так? Всі сили на спорт. Да. Ну, можна сказати, тому що він зараз набуває великої популярності. Можна сказати, якщо раніше це футзал взагалі, про нього мало хто чув, то зараз він набуває дуже великої популярності. Так як почали з'являтися офіційні ігри, це велика мотивація для всіх також, спортсменів. Як кажуть, ну, може попасти до олімпійського виду спорту. Ми це надіємося, також, це ми також будемо. Дуже дійсно важливо для розвитку цього спорту взагалі, так? Щодо вас особисто, ще таке маю до вас питання. Зараз граєте на на паркеті, так? Так. Чому вирішили на паркеті грати в футзал, а не танцювати? Коли ось прийшло рішення займатися у вас, повертаючи, можливо, навіть дитинство, чи саме футзал ваш, а там не танці? Ну, тому що в дитинстві раніше як було, вийдемо на вулицю, всі грають. М'ячика, футбол. Хлопці грають, а ви так чую, дівчата, ми не можете, так? Да? І ми почали. Я думаю, почалося з того, що ви там проходили, хлопці грали на стадіон, м'яч там хтось вибив, там, подайте м'яча, і ви раз-раз-раз, і прямо в дев'ятку. Вони, ану, заходьте до нас. Це версія влади, така версія Юлі. Ні, ну все розпочалось з дитинства. У мене є старший брат, і я як друзів дівчат взагалі не знала. Для мене хлопці були це перші друзі. І от так вийшло, я постійно з ними була. Я думаю, із-за цього я розпочала грати у футбол. Іси? В мене дідусь грав у футбол, теж професійно. Професійно, так? Так. Тому... Звідти, напевно, я грав. Подобався з 7 років вже. Супер. Як реагують зараз, можливо, ваші батьки, ваші друзі, якщо є знайомі хлопці? Немає в них такого, що ти дівчина і граєш там у футбол, у футзал? Як це взагалі у них складається в голові? Батьки зразу взагалі були проти. Ну, це мама були проти. Тато був завжди за, щоб кудись поїхати. Ну, тата всі люблять футбол. Ну, а якщо взяти зараз, то дуже пишаються тим, що от ми у них є. Звісно, є чим пишатись. Да. Так само. Так само. Так, які плани от на майбутнє? Виїзди на міжнародні турніри, можливо, досягнення з командою? Взагалі, зі спортом плануєте пов'язати своє так життя? Так. Да, обов'язково. Обов'язково зі спортом. Ну, вже іншого шляху немає. Навчаєтесь також в цьому напрямку, так вже завершила так. Завершуєш. Так, і спортом займаєтесь, тому лише спорт, лише розвиток взагалі всієї галузі, тому я думаю, що дійсно у вас все лише попереду. І якщо так з першого разу вже друге місце зайняли в такому серйозному турнірі, то мені здається, що перемоги попереду. Ну, зараз у нас з Юлею ще одна мрія – виграти чемпіонат України. Тому що ми вже також в фіналі 4, то виграти, я думаю, у нас великі шанси. Є серйозні шанси, так? Да. Ну, там, звичайно, команди такі, як Португалія, Іспанія, Росія та ми. Ну, серйозні. Все в наших ногах. Да, топ рівень, там, де дуже сильно розвивається. Де проходить буде відбуватися? Поки що невідомо. І коли також невідомо? В лютому, середина лютого, там 14-17, ну це приблизно 14-17. Буде в одній із країн. Да, ну це або Іспанія,
Іспанія або Португалія. Росія відмовилася із-за того, що буде ми там і не хочуть цього. Ну, політику сюди. В Іспанії, я думаю, буде приємно грати в футбол. Я вам скажу, може, в Португалії також, я думаю. В Португалії також буде класно грати. Ми бажаємо вам перемоги. Тому давайте домовимось так. Коли ви відіграєте, так, переможете, в будь-якому випадку, як от зіграєте, ми вас завжди будемо чекати зі в нашій студії до нас. З будь-яким результатом, але бажаємо найкращого результату. Дякую. І тоді дякую. В лютому чи там, можливо, в березні чекаємо вас в нашій студії. Все, домовились? Дякую. Да.